Луцькій міській раді відбулось засідання постійної депутатської комісії з питань соціального захисту, охорони здоров'я, освіти, культури і мови. Обранці розглянули 13 проєктів рішень, більшість з яких стосувались внесення змін до попередніх програм та рішень міської ради через перейменування Департаменту соціальної та ветеранської політики. Також вони підтримали зміни до програми соціальної підтримки ветеранів війни, забезпечення їх житлом та внесли зміни до програми фінансової підтримки комунальних підприємств охорони здоров'я. У світлі останніх подій і скандалу, який вирує навколо Луцької міської стоматполіклініки, депутатка Алла Надточий запропонувала негайно заслухати керівництво комунального закладу. Зараз перезвонити, запросити керівника, директора комунального закладу стоматполіклініки і директора медичного, для того, щоб в Різному можна було обговорити ситуацію, яка сталася, не складається на їхньому підприємстві. Пані Якубчук і Мойсі. Однак голова комісії Оксана Ліщинська таку пропозицію не підтримала, мовляв, немає такої потреби. І запропонувала колезі просто обговорити результати зборів трудового колективу у пункті «Різне». Я вважаю недоцільним запрошувати та повторно розглядати питання, котрі вже були недавно обговорені. Я би вам, Алла Володимирівна, рекомендувала як депутату звернутися з депутатським зверненням особисто до керівника закладу і порушити всі питання, які вас цікавлять. Натомість Алла Надточий наголосила, під час зборів трудового колективу працівники стоматполіклініки висловили низку претензій керівниці Любові Яковчук. Однак вона їх ігнорує і запевняє, що заклад працює належним чином. Мова йде про скарги персоналу на неналежне забезпечення кабінетів стоматологічними матеріалами та обладнанням, достойну заробітну плату, комфортні умови праці, раціональні витрати фінансів та кадрову політику. За це, каже депутатка, колектив після зборів почав зазнавати цькування від керівниці. Весь Луцьк буде про те, що у нас створяться стоматологічні клініці. Що йде булінг повний, чи мобінг, як правильно називається зараз по-трудовому, що йде пресинг. Скільки вже сьогодні туга? Збори коли були? 13 числа згадала. 13 числа були збори. Вже сьогодні директор медичного отримав дві догани. Його батько, теж, який піднявся і висловив свою позицію, теж отримав догани. Люди отримують догани. Що ж? Я тоді запитувала на звіті. Що у вас за такий метод діяльності, що вас, медики, ви не преміюєте, а тільки доганами їм даєте? Депутат Ігор Гнетньов зауважив, що будь-яка догана – це офіційна дія керівництва, а отже… Якщо працівник вважає, що ця догана застосована неправомірно, для того є відповідні дії, які він може вжити для того, щоб цю догану скасували. Колектив Луцької міської стоматполіклініки написав декілька звернень до депутатів міської влади та керівника управління охорони здоров'я з проханням втрутитись та розібратись у ситуації. Однак вони постійно губляться, адже міська влада, на думку Алли Надточій, не бачить, а точніше не хоче бачити ніяких порушень чи проблем. Тому депутатка озвучила декілька власних пропозицій. Давайте ми перше, для того, щоб розібратися нам, як депутатам, в цій ситуації, створюємо тимчасову контрольну комісію. Вже в нас неодноразово такі створювалися, в попередній каденції були по наших комунальних закладах. І визначимося з кожної, хай фракції піде людина в цю комісію, і нехай буде представником, і тоді, щоб ми розуміли ситуацію, яка там є. Також Алла Надточій попросила колег по комісії дати доручення керівниці Луцької стоматполіклініки Любові Яковчук, аби вона оголосила та провела ще одні збори трудового колективу з метою вивчення конфлікту. Голова комісії Оксана Ліщинська зауважила, що в цьому немає нагальної потреби, а депутат Ігор Гнетньов, в свою чергу, запропонував встановити об'єктивні критерії оцінки ефективності роботи комунального закладу, дати керівництву певний термін і тоді говорити про належну чи неналежну роботу. Та зрештою члени комісії поговорили, однак чітко так і не визначились з тим, коли можуть відбутись збори трудового колективу, аби знайти оптимальний шлях вирішення конфлікту.